З 2014 року в АТО ООС у складі добровольчих батальйонів військовий Євген Ролдугін воював під Маріуполем, в Пісках та в Авдіївці. Нагороджений 6 відзнаками, зокрема президента України орденом Лицарський хрест добровольця. З перших днів повномасштабного вторгнення з побратимами Євген Ролдугін захищав та визволяв Київську область. Отримав поранення в бою на Чернігівщині. Після лікування та відновлення вступив до лав Збройних сил. Де нема ні скорботи, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, що вчинений ним словом чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости. Провести в останню путь свого учня прийшла класна керівниця Євгена Інна Черговець разом з однокласниками. Ми зараз з дітьми, з його класом згадуємо Женю, який це був позитивний, дуже відданий. Він, знаєте, таких людей дуже мало, тому що він реально настільки справжній, він настільки був веселий, бо ніхто не пам'ятає його таким сумним чи колись в якомусь такому стані. Він завжди був таким оптимістом великим, ну таким був відданим і благородним. Одного разу ми проходилися, прогулювалися. Женя тоді, мені здається, закохався вперше в своєму житті, можливо, мені так здається. І ми дуже довго і глибоко спілкувалися про стосунки. Женя розповідав, чим вона йому подобається, постійно про це говорив, шукав способ підходу до неї і запитував думку. Я не знаю, чи потяг він таке робив, тому що він дуже був відкритий. І це було для нього зовсім незвично, тому що Женя зазвичай він був дуже веселий, але як людина трохи сам в собі. От і це сильно відчувалося, і Женя ще така річ, що дуже, я рахую, був і сильним не тільки фізично, але і всередині. Пам'ять вічна, пам'ять. З батьком загиблого Олександром Ролдугіном музикант Ігор Білий знайомий 22 роки. Я бард, я пишу пісні. А Саша – музикант, він в мене, він мені вибрав мою першу гітару. Це було на початку моєї кар'єри. Знаємо ми дуже давно один одного і Оленку, його дружину. Я зараз в якомусь іншому світі живу, я багато їжу до хлопців. І коли ти живеш з ними там, ти бачиш, як звідти виглядають ті проблеми, які ми думали, що це тут вже все. Вони там от такі, тут нема проблем. Володарю пурпурового поясу з бразильського джиу-джитсу, старшому солдату та бойовому медику Євгену Ролдугіну назавжди 27. Поховали загиблого на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.